третій тиждень поспіль в Україні діє карантин вихідного дня. Ми запитали у народних експертів, чи дозволяють вони собі гастрономічні задоволення, чи відмовилися від відвідування кінотеатрів та що взагалі думають про карантинні вихідні. Не дуже добре, тому що бізнес зв'язаний з продажами і на вихідні не дуже виходить це все робити. Плюс я працюю п'ятидневки і на вихідні не виходить зробити якісь свої діла, які звичайно робиш в ці дні. Проти вихідного дня, тому що, наприклад, будні дні всі батьки, от у мене дитина, ще у мене один дитина, вони всі в садиках, в школах. Вечером, тобто, виходить, не завжди виходить куди-то з дитином виїхати, тому що уроки зробити, то поки, то все. Вихідний – єдиний день, коли ти можеш дитина куди-то вивезти і уділити йому увагу. Никак. Вот сейчас я хожу, вот сейчас, да, заражаюсь, а выходной просижу дома. Не знаю. Я вважаю, що це неефективно, тому що кількість людей нікуди не зникла, і всі намагаються потрапити в магазин, доступний для цього день. В будні дні люди ж все в основному працюють, навіть студенти зараз, у них практика, вони працюють. Вот. І, допустим, я багато речей не успіваю зробити. Ну, я їх переношу на вихідні, вот. А в вихідні все закрите, там, допустим, елементарно скупитися там, на зимню одежду собі. Я взагалі проти всього цього мероприятия. Должны были работать. Ми ж потеряли всю эту саму економіку. Не только к этому самому, к выходному дню, но и ко всему вот этому мероприятию, что назвали коронавирусом. Ерунда це все. Вважаю, що нам необхідно носити маски кожного дня і підтримувати дистанцію. І тому якби не тільки вихідний день, а кожного дня. Ну то, що 5 днів карантину немає, да? А на вихідні що, коронавірус усилюється? Думаю, неефективно. Ну а що? Як 2 дні можуть вплинути на... На це. Я вважаю, що це абсурд. Не вірю взагалі в карантин вихідного дня. Взагалі в карантин не вірю. Ну, взагалі, то, що відбувається в країні, в світі, я взагалі в це не вірю. Тобто грип звичайного типу з ускладненнями, у кого хронічний. Все. То вихідні дні тільки люди можуть болеть, і в будні можна заболіти. Ну, понятно, що скоплення людей як би велике, але завжди так є, було і буде. Как бы люди у нас сами видите такі, хто-то вірить, хто-то не вірить. Тобто, поки кого-то не коснеться, то я считаю, что если есть возможность два, давайте два. Нет, будем, как другие страны, сидеть месяцами в доме, и кому мы лучше сделаем. Толку всего, что его закрывают в выходной день. А вот чтобы все в масках ходили, это будет толк.